Кадровий мінус в обласній скарбниці. Новий губернатор Черкащини залишиться без одного із заступників. Костянтин Омар-Галієв повідомив, що йде з посади заступника голови Черкаської обласної державної адміністрації. Про це той поінформував на своїй сторінці у соцмережі. Мовляв, сьогодні той написав заяву на звільнення. Додам, чиновник обіймав посаду із квітня 2016 року. Тоді керманичем області був Юрій Ткаченко. Опісля Омар-Галієв був заступником Олександра Вельбівця. Нагадаю, напередодні під час свого першого візиту на Черкащину президент України Володимир Зеленський представив нового керманича області Ігоря Шевченка.